танками. Прямою наводкою з району терміналів Донецького аеропорту. Бойовики атакують українські населені пункти та позицію рядових військ уздовж північно-західних околиць окупованого обласного центру. На Луганщині селище Нижнє, що розташоване за десяток кілометрів від передової, противник накрив реактивним артилерійським вогнем. Ситуація на передовій, стверджують у штабі АТО, помітно загострилася. Ми підсумовуємо інформаційний понеділок, 22 червня. Я вітаю вас. Це спецкор на 2+2. На Луганщині град. По селищу Нижнє, що розташоване зовсім не на передовій, бойовики випустили принаймні один повний пакет реактивних снарядів. Вибух під час парламентського засідання. У Кабулі таліби атакували місцевих законотворців. Кажуть про 4 загиблих цивільних, поранених більше як 4 десятки. Його вважали королем голеадорів. Тепер він замахнувся на керування усім планетарним футбольним господарством. Марадона балотуватиметься у президенти ФІФА. 8 поранених українських воїнів доправили сьогодні до дніпропетровських лікарень. Ще стільки ж вдалося евакуювати з передової впродовж минулих вихідних. Серед них один цивільний. Військовослужбовці та бійці Національної гвардії України дістали поранення біля Мар'їнки та Авдіївки. Більшість з них дотепер перебувають у тяжкому стані в обласній лікарні Дніпропетровська. Поранення під Донецьком його не зупинить, твердить 45-річний Валерій Купрієнко, киянин, що пішов добровольцем до війська. То ли взрив був, то ли діти наїхали, то есть з люка вибросили і все. Ребра поламав там, внутрішні були повреждення. Спасибо нашим лікарям. Ставити нас швидко, якісно і ефективно. І в скорому часі готові повернутися назад. У реанімації зараз 4 поранених. Лікарі кажуть, найбільше занепокоєння викликають бійці, що отримали складні черепно-мозкові травми. Тривають багатогодинні операції, щоб дістати осколки та зберегти життя. Ті пацієнти, які в реанімаційних відділеннях, їх стан крайне тяжкий. Є пацієнти, які без сознання. Один із пацієнтів знаходиться зараз в нейрохірургічній операційній. Медики кажуть, поранених з передової не менше, а ушкодження все тяжче. Якщо поражаються якісь крупні артеріальні чи венозні структури, или органы, которые очень хорошо кровоснабжаются, печень, селезенка, то здесь важны не только часы, здесь важны минуты. Цей 23-річний воїн ледь не втратив ногу під час вибуху. За усіма ознаками її потрібно було ампутувати, зізнаються лікарі. Натомість розтрощені кістки збирають по частинках. Операція тривала 4 години. Это кости голени. Практически они представляют себя сплошные осколки. Предположить даже иногда сложно, сколько придется этих операций сделать для полного выздоровления. Несмотря на подобную травму, больной останется с конечностью, будет ходить. За героїчну боротьбу за життя воїнів 6 лікарів обласної лікарні відзначили нагородами. Втім, самі медики кажуть, найкращим подарунком було б закінчення війни. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, спецкор 2+2. Двоє українських бійців загинули упродовж останньої доби на Сході. Проросійські найманці з невеличкими перервами ведуть вогонь на Маріупольському напрямку біля Широкиного та Бердянського. Відбулися бойові зіткнення упродовж доби під Горлівкою на Бахмутській трасі та поблизу Станиці Луганської. Російська диверсійна група підірвала автомобільний міст через річку Лугань біля селища Троїцьке. У штабі АТО стверджують, що кількість та інтенсивність обстрілів з боку противника помітно збільшились. Від самого ранку і до пізньої ночі російсько-терористичні війська гатять по українських військових із великокаліберних мінометів та самохідних гаубиць. У штабі АТО кажуть, ситуація на Донбасі вкрай загострилася. Такої кількості обстрілів уздовж лінії розмежування не було більше місяця. 85 разів бойовики відкривали вогонь упродовж доби. Понад півсотні атак відбулось по населених пунктах навколо Донецька. Саме там тепер епіцентр протистояння. Зокрема, в районі аеропорту бойові дії ведуться практично у цілодобовому режимі. Противник стягнув у Донецьк і активно застосовує важке озброєння, зокрема танки та великокаліберні гармати. Те, що минула доба була по-справжньому гарячою, бачили і спостерігачі ОБСЄ. Обстріли із забороненої зброї вони фіксували і сьогодні вдень. Втім, напередодні деякі ЗМІ розповсюдили заяву голови ОБСЄ Івиці Дачича, де той начебто заявив, що війна на Донбасі закінчилася. Війна зупинена, є лише порушення перемир'я, але це винятки.
порушували перемир'я бойовики і на інших напрямках. Так, поблизу Широкіного і Бердянського противник кілька разів зав'язував стрілецький бій, прикриваючи власне просування вперед снайперським вогнем. Далі працювала важка артилерія. Загострилася ситуація і на Луганщині. Бойовики знову влучили в водогін і таким чином унеможливили подачу води на окуповані території. Усю ніч по станиці Луганській гатили ворожі міномети та вибухали протитанкові керовані ракети. На ранок близько 20 снарядів із граду терористи випустили по селищу Нижнє, що за першою лінією оборони. Про те, що бойовики не відводять від лінії розмежування заборонену артилерію, свідчать дані розвідки. Те саме говорять і військові аналітики. Висновок групи «Інформаційний спротив» – тишу в найближчі дні у зоні АТО не варто очікувати, оскільки бойовики не лише активно перекидають БТРи з танками ближче до передової, а й постійно отримують залізницею із Росії підкріплення. Лише вчора до Іловайська прибуло 4 вагони боєприпасів різного калібру. Водночас заспокоювати та стримувати наступальні зазіхання бойовиків українським воїнам вдається вельми ефективно. Всі живі! Віталій Фанасьєнко, Станіслав Фещенко, Спецкор 2+2. Епіцентром бойових дій на Сході називають у штабі АТО нині ділянку передової уздовж північно-західних околиць Донецька, насамперед в районі Мар'їнки, Пісків, Водяного, Опитного та Авдіївки. І місто, і розташовані поблизу села та позиції українських військових просто із району зруйнованих терміналів Донецького Литовища ворог, не надто вже й маскуючись, атакує артилерію забороненого калібру та танками прямою наводкою. На передовій у секторі Б працює знімальна група Руслана Ярмолюка. Зі своєї старої бехи солдати 93-ї витискають все, що можуть. Техніка дихає на ладан, але воювати треба щодня. Проблема, на мій погляд, не в цьому, а от нехватки запасних частей, тому що от я слышу про те, що нова техніка поступає в Нацгвардію, а, наприклад, збройні сили, ми техніку практично не отримуємо. У нас во всій роті із 3 машин, із 10 машин, тільки 3 на ходу. І по факту ми тут знімаємо з одних машин запчасті для того, щоб поставити на другі, щоб хоч якісь машини могли взагалі їздити. Щодня по кілька разів туди-сюди мотаються під обстрілами, аби завести солдатів на позиції, забрати поранених і доправити боєкомплект. Уже 2 дні околиці Донецького Литовища бойовики накривають з важкої артилерії. Радуйте, що воюємо як в 41-й. Автомат, лопата, а не там якісь джевелінги, там що, ракети, самоліти. В принципі, благодаря цьому ми, мабуть, живі. Донецьке Литовище імені Прокоф'єва видно, як на долоні розбуті термінали, з яких працюють ворожі танки. Прям з терміналу. Стріляють по Опитному та Водяному. 3 ворожі танки граються з нашими вояками, бо знають, що у відповідь нічого не прилетить. Тут біля Донецького Литовища на позиціях українських військ не вгадаєш, що і коли може прилетіти. Стріляють, власне, сьогодні з танків. Танки працюють з Донецького Литовища, б'ють прямою наводкою. Тому хлопці, які стоять зверху на спостережних постах, змушені рятуватися і спускатися вниз в бліндажі, аби пересидіти інтенсивні обстріли. Важкий калібр сьогодні – основна зброя бойовиків. На кулемети і міномети вже не розмінюються, б'ючи по наших солдатах. Казати, що там дурні воюють, не скажу, тому що вираховують такі траєкторії, що просто по ним треба працювати або танком, або мінометом. Ну, тобто, так їх ручними засобами ми їм не можемо нічого зробити. І вони, так як кажуть, в наглу виїжджають і обстрілюють. 2-3 боєкомплекти – це взагалі до 100 вистрілів буває в день. Колись у мирному житті білий економіст, сьогодні доброволець-піхотинець. У цьому підрозділі 93-ї бригади майже всі добровольці. Хочу сказати велике дякую. Це вже до нас. Хочу сказати велике дякую волонтерам. Якби не вони, ну, я б зараз стояв в трусах майки і в берцах. Тут на передовій про нову зброю щось чули, коли президент обіцяв по телевізору, але ніхто її не бачив. Тому місцеві кулібіни, вчителі і водії самі конструюють важкі кулемети прямо на передовій. Якщо в нас нова зброя, так от, будь ласка, в нас є нова зброя. Людина дуже отлично з ним працює, в принципі, це приціл іде від РПГ, мабуть. Да, кулемет іде з бехи,
Ну і станина все-таки якби, чуть-чуть якби, сварки, уміння. Тож наші хлопці дуже сподіваються, що нова зброя таки з'явиться на передовій, адже воювати з танками ворога, автоматами наші бійці втомилися і морально, бо ніхто не чує, і фізично, бо вже понад півроку на війні. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, спецкор 2+2 з Донецького Литовища. Громадянство України як нагорода за мужність та геройство у війні. Іноземцям, які приїхали воювати проти проросійських окупантів на українській території, обіцяють надавати громадянство, якщо вони підпишуть контракт зі Збройними силами України. Проект такого закону вже розглянула Верховна Рада у першому читанні. Чи потрібно воїнам-іноземцям українське громадянство, попитала бійців Наталя Нагорна. Звичайний підвал на передовій. Обстріл у ньому перечікують білорус, росіянин та боєць із Чехії. Чех жартує. Словникового запасу вистачає рівно для війни в Україні. Що знаєш? Побратими під час бою виконують для російського бійця пісні з його вже колишньої батьківщини. Я так питався їх забити просто, що вони не помогли. Він знає. Такий інтернаціонал можна побачити у будь-якому окопі на передовій. Дороги назад для цих людей часто немає. Єдиний спосіб жити після війни – отримати українське громадянство. Для цього у Верховній Раді вже розглядають законопроект. Він передбачає, громадянство може бути, якщо воюєш за Україну на контракті. Іноземні громадяни, які будуть підписувати контракти з Міноборони України, для них срок перебування в ожиданні громадянства України при желанні, звісно, їхнім отримати громадянство України, сокращається з 5 років, як для всіх іноземних громадян, до 3 років. При этом, если во время службы в вооруженных силах Украины эти иностранные граждане получают правительственные награды, то сразу же по этому факту їм може предоставлятися, опять-таки, по їх желанню, громадянство України. Автори законопроекту в своєму документі бачать недолік. Проблема в тому, що не всі далеко добровольці, які приїхали от іменно захищати Україну на Востокі, вони горять желанням ізбавитися від свого першого громадянства. Один з тих, хто отримав громадянство завдяки війні, Ілля Богданов, росіянин, уже кілька місяців хизується паспортом з тризубом. Але хлопець пояснює, вже є і вбиті, і поранені за Україну іноземці, які просто не зможуть піти на контракт та відслужити ці 3 роки. В моєму взводі там парень, монах, отримав ранення. Тобто, ну, хорошо, там за волонтерський счет подлечився. Не факт, що він зможе, да, пройти комісію і служити потім не в добровольчому батальйоні, а іменно ВСУ, да. Ще один неврахований момент. Багато хто воює за Україну понад рік. І чи буде зараховуватися цей термін? Ну, не всі приїхали, допустим, ну, повоювали, не всі хочуть служити. Многі хочуть і мають там мозги, там, і можливості іменно в громадських отраслях розвивати Україну. Але навіть серед тих, хто залишається воювати, йти до лав Збройних сил готові не всі. На цьому відео він з порізаним пальцем. Завантажуючи гранатомет, білорус Ян порізав палець. Про це маленьке поранення під час бою за Україну лише віджартовується. Край за Україну, Халів! Вже за 15 хвилин він сам надавав медичну допомогу пораненим. Вдома в Білорусі йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Там він вважається найманцем. Але підписувати контракт зі Збройними силами, пояснює білорус, йому не цікаво. Я бачив, як ставиться до ЗСУ керівництво, як ставиться Генштаб, як їх, ну, взагалі, починаючи від того, як їх покидають у котлах без прикриття артилерії, на смерть. І закінчуючи тим, навіть там снабженням, одягом, форми, зброї. Ян переконаний, він та його побратими воюють за Україну, а не за її паспорт та громадянство. Але державі та народу дають кредит. Така ж допомога може знадобитися і на батьківщині тих, кого називають найманцями. Коли буде такий момент, що нам буде потрібна допомога, то я буду сподіватися на братів і сестер з України. Наталя Нагорна, Геннадій Шульга, Андрій Романок, Андрій Ветушкін, спецкор 2+2. Панцерники для АТО. Харківський бронетанковий завод відновив партію танків, які дотепер майже 30 років стояли просто неба на полігонах. Тепер на допомогу українським військовим підуть Т-80. Гібриди танка з гелікоптером, які донині у воєнних операціях на Сході не використовувались. Коли цей танк працює, гул стоїть як від турбіни літака, адже двигун у броньованій машині від гелікоптера. Він удвічі потужніший, ніж у Т-64. Порівнювати цей танк Т-80 з робочою конячкою Т-64 все одно, що співставляти спортивний суперкар і «Жигулі». Це газотурбінний двигатель мощністю 1200 лошадиних сил.
Это позволяет танку развивать скорость по пересеченной местности до 70 км в час. В принципе, этот танк сегодня может догнать любую машину, любой танк в мире. На Харківській бронетанковій ці машини привозять як брухт. Танки по 30 років простоїли просто небо на військових базах та полігонах. Башню знімаєш, там все ржаве, страшне. Трубки гнилі, все гнилоє. Все знімається, проводка знімається, прибори знімаються, все в ремонт. Старі машини повністю розбирають, ремонтують і збирають наново. Всі системи відновлення відбувається. Вооружение в первую очередь, 125-миллиметровая пушка, стабилизатор работоспособный, механизм заряжания, проверенный и установленный новый двигатель, проверена ходовая система. Відновлюючи Т-64, на броню встановлюють додатковий механічний захист. Это защита от кумулятивного снаряда, это модернизация, о которой мы сейчас как бы говорим все. То есть это дает возможность увеличить живучесть экипажа и защищенность экипажа в разы на поле боя. Працівники бронетанкового заводу працюють по 1,5-2 зміни з одним вихідним на тижні. Вони кажуть, щоб відновлювати військову техніку, потрібні спеціальні знання і люди. Тому бронетанковий завод шукає не тільки фахівців із досвідом, а й готовий навчати новачків. Світлана Фічун, Микола Щиров, Харків, Спецкор 2+2. Вижити під ворожими реактивними градами 20-річний військовий водій Антон Конфеткін зміг. Проте осколок, який поранив десантника, прорешетив бійцю живіт наскрізь. Хлопець залишився без селезінки, нирки, з травмованими легенями. І ось уже рік, як перебуває у шпиталі, а кінця лікуванню не видно. Його стан, кажуть лікарі, стабільно важкий. Щомісяця виникають нові ускладнення. Та й сам Антон зізнається, що на війні було легше, ніж провести рік у лікарняній палаті. Дорога, де ніде сховатись, соняшникові безмежні поля і свистять вони, гради. Свою війну 20-річний водій бригади десантників згадує здебільшого так, на дорозі. Найстрашніше – це опинитись серед чистого поля на машині і без засобів до схову. Нема в тебе ніякого укриття. Ти їдеш, дуже якась команда, а заховатися немає де. Так було і того дня. 7 серпня торік його 25-та бригада уже 3 місяці, як обороняла Луганський аеропорт. Антон згадує, почались активні обстріли градами, які його застали зненацька. Він усе зробив правильно, навіть встиг забігти в руїни аеропорту. Воно прямо на самим зданням аеропорта сипалось. Сів в угол, встав на коліна, накрив голову руками. Я так і не поняв, чи броню пробило, чи під бронежилет залетіло. Біль в спині і осколок граду знищить селезінку та нирки. І те, що тоді вижив, лікарі назвуть дивом. Винесли мені осколок цей, показували. Дуже колючий. Він як вихр походив по всьому животі і застряв між ребрами. Якби не застряв, то... У мами Антон третій наймолодший син. Вона ось уже рік біля бійця у шпиталі. Проте і досі плаче, як згадує той день. Так, син мріяв бути військовим. Так, став як батько десантником. Але до війни були не готові. Я не знала просто, що як буде, що чи живий, чи не живий, чи виживе. В голові отаке, маєш. Різне думала. З того часу поранені тоді його друзі вже давно виписались додому чи повернулись на службу. А Антона Конфеткіна усе ще лікують. Вони самі вже кажуть, ми вже боїмося казати, тому що він такий непредсказуємий, що кожну секунду може щось трапитися. Сам Антон, поки лежить у шпиталі, встиг навіть закохатись. Дівчина, яка як волонтерка прийшла підтримати бійця, нині уже кохана. Майбутнє боєць, боїться планувати. На війні, мабуть, не так страшно, як в цьому госпіталі. Лікарі і нині після чергової, ніби завершальної операції, стукають по дереву і чекають. Передбачити, як відновиться боєць, всередині якого дзигою пройшовся осколок граду. Справа невдячна. Світлана Березівська, Ігор Сірий, Спецкор, 2+2. Це звернення і інформація передовсім для небайдужих людей. На сайті телеканалу 2+2 у розділі «Допомога» можна легко знайти усі потрібні відомості і контактні дані десантника. Гуртом повернути воїна до повноцінного життя та допомогти Антону Конфеткіну з одужанням українцям, ми сподіваємося, буде цілком до снаги. Залучити найкращих світових адвокатів, щоб подати максимальну кількість судових позовів проти Росії для компенсації збитків через анексію Криму та воєнні дії на Донбасі
доручив Міністерству юстиції прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Нині в міжнародних судах перебувають три позови України проти суміжної федерації. Міністерство юстиції також очолило і процес звернення до міжнародних судів українських компаній через анексоване майно. Офіційний Київ сподівається, що справи в міжнародних судах розглядатимуть максимально швидко. Росія зайняла позицію затягування. Ми про це так само наголосили в Європейському суді, коли Росія, не давши жодних пояснень, попросила відтермінування строку до 25 вересня, щоб подати якісь пояснення по факту анексії Криму. Ми розуміємо, що у них немає жодних аргументів. Росія повинна понести покарання. Як геополітичне, так і економічне. За незаконну анексію Крима, за вторгнення в Донецьк, за вторгнення в Луганськ, і за тисячі загиблих людей, які на совісті Путіна. Удар у відповідь. Російський уряд просить свого Путіна ще на півроку подовжити продовольче ембарго. Без європейських продуктів росіян хочуть залишити до січня 2016-го, аби у такий спосіб покарати Євросоюз. Країни ЄС саме сьогодні вирішили на ті таки півроку подовжити санкції проти Росії. Діятимуть обмеження проти енергетичного, оборонного і фінансового секторів РФ. Вперше їх ввели торік у липні за підтримку Москвою сепаратистів на Донбасі та незаконну анексію Криму. На вихідних Рада Євросоюзу також подовжила на рік санкції проти окупованого півострова. Йдеться про заборону на імпорт продукції, виробленої в Криму чи в Севастополі, інвестиції та туристичні послуги. Європейські круїзні лайнери так само не матимуть права заходити в порти півострова, окрім випадків надзвичайних ситуацій. І російський АвтоВАЗ призупиняє випуск автомобілів офіційно. Підприємство сьогодні зупинило конвеєр через проблеми з постачанням деталей. Представники компанії повідомили, у заводу бракує сидінь, датчиків та вихлопних систем. Працівники підприємства на роботу вийшли, утім займалися, цитую, плановими заходами з покращення виробничого середовища. Коли заводу вдасться запрацювати, у АвтоВАЗі навіть не прогнозують. Подібні проблеми підприємству вже мало минулої осені. Тоді залагодити ситуацію вдалося за 4 дні. Незважаючи на загалом скептичне ставлення автомобілістів до продукції російського автопрому, «Жигулі» різних моделей, які раніше мають попит, не в останню чергу і в Україні. Минулого року «АвтоВАЗ» взагалі посів в Україні перше місце у рейтингу за кількістю проданих вживаних автівок. Легенда світового футболу, 54-річний колишній нападник аргентинської футбольної збірної Дієго Марадона вирішив, що балотуватиметься на пост президента ФІФА. Про це повідомив уругвайський журналіст Віктор Уго Моралес. Футболіст сказав йому про своє рішення телефоном і дозволив поінформувати про це громадськість. Два тижні тому Марадона заявляв про свою готовність стати віце-президентом ФІФА за умови, якщо федерацію очолить принц Йорданії Алі бін Аль-Хусейн. Брати участь у майбутніх виборах вже відомо висловили намір п'ятеро людей, поміж яких і зірка бразильського футболу Зіку, колишній гравець збірної Франції Давид Женола, а також президенти футбольних асоціацій Ліберії та Кореї. Нагадаю, Йозеф Блаттер, який очолював федерацію 17 останніх років, подав у відставку після корупційного скандалу. Місяць тому швейцарська прокуратура у Цюриху заарештувала сімох футбольних чиновників найвищого ґатунку і ще шістьох Інтерпол згодом оголосив у розшук. 6,5 тисяч доларів, талони на 14 тисяч тонн пального, ключі від 5 дорогезних машин і список судових справ, у яких потрібно прийняти певне рішення. Усе це виявили співробітники СБУ та Генпрокуратури в кабінеті голови апеляційного суду Києва Антона Чернушенка. Силовики нарешті розповіли подробиці обшуку, який триває із п'ятниці. Просто в момент візиту правоохоронців в руках у голови суду був проект ухвали у справі, яку він навіть не починав розглядати. У кабінеті Чернушенка знайшли генератор шуму, який унеможливлює прослуховування телефонних розмов. А на його телефоні виявили понад 700 смс-повідомлень з вказівками, яке рішення потрібно прийняти, в яких справах. Пояснювати будь-що зі знайденого Чернушенко відмовляється і з п'ятниці не виходить із приміщення суду. Генпрокурор пообіцяв уже завтра попросити парламент про згоду на арешт судді Чернушенка, а тимчасовий голова СБУ генерал Грицак проанонсував подібні арешти і в інших судах України. Почекайте. Яка це готова ухвала? Це проєкт ухвали. Бачите, жодного підпису. Яка різниця? Повинні діяти в рамках закону. Це мої робочі документи. Він перебуває в приміщенні суду апеляційного, не хоче звідти виходити, не хоче. Він там їсть,
п'є, та не хоче виходити. Ми йому питалися додому, ні, не піду. Більше того, за нашими даними, прямо зараз він дивиться онлайн нашу прес-конференцію. Зараз з нами, головним слідчим управлінням, документується, зокрема, діяльність теж групи осіб одного з вищих спеціалізованих судів України. Ситуація аналогічна. Я думаю, найближчим часом, як пообіцяв Віктор Миколаївич, будемо презентувати подібні історії і в інших судах. Символ владних розкошів часів Януковича процвітає і нині. Ще два роки тому утримання резиденції Межигір'я коштувало державній скарбниці мільйони гривень на місяць. Сьогодні країна не виділяє ні копійки. Але територія маєтку так само доглянута і охайна. Водночас більшість персоналу не змінилась і отримує зарплатню. Мої колеги порахували бюджет маєтку колишнього Януковича і зрозуміли, що на Межигір'ї можна непогано заробляти. Поїздка до Межигір'я починається в центрі столиці, на Майдані Незалежності. Тут вишикувалось кілька новеньких мікроавтобусів «Рено». Гучно шукають екскурсантів. Близькість меморіалу Небесної Сотні підприємців не бентежить. Желаючи посетити Межигір'я, підходимо. Вартість мандрівки – 150 гривень. Ціна включає і проїзд, і вхід на територію. Крім звичної програми, водій обіцяє ще й в лазню Януковича завести. 150 гривень – 2,5 часа. Риб покормити, сало зустріти. Ми зекономили і поїхали до Межигір'я власною машиною. На вході за парковку гроші не беруть. Тут же пропонують узяти велосипед на прокат. Між іншим, власники двоколісних згадують невдалі спроби конкурентів відібрати у них бізнес. Вже сюди і свободівці приїжджали з автоматами, і всі вибачте заражені отак от на КП були послані і поїхали обрати додому. На касі плачу 50 гривень за вхід і питаю, на що йдуть ці кошти. Кажуть, на утримання території, допомогу бійцям АТО і зарплату персоналу. Це от цей персонал, який у нього був, ті ж залишились? В основному, так. Всередині краса, газони підстрижені, доріжки прибрані. За перші півгодини прогулянки ми нарахували кілька десятків садівників. Хоча зарплату платять? Так, ну трошки менше. Терпімо, жити можна. Януковичем скільки? Ставка у нас була 3600. А зараз менше, так? А зараз менше, зараз 3 ставка. На території з'явилися так звані мафи. Більшість розмістилася в альтанках. Оренда коштує бізнесменам 5 тисяч гривень за тиждень роботи. Ціни всередині столичні. Власник шашличної закликає купувати свій продукт, бо він виготовлений на мангалі самого Віктора Федоровича. Далі м'ясо, рибу, там вороножок, далі трошки дороги. На території діє кілька музеїв. За вхід треба платити окремо. Найдорожчий вхід – до Хонки. За неї беруть 200 гривень. Музей алкоголю і кінологічний центр – всього по 20 гривень. Ретроавтомобілів – 30. Загалом день перебування у Межигір'ї з відвідуванням усіх музеїв обійдеться в 320 гривень на людину. Комендант Межигір'я Денис Тарах-Котелик каже, резиденція Януковича може заробляти сама на себе. І ми зараз збираємо в районі там 2,5 мільйонів гривень. 2 мільйонів. Да, але це вже перший місяць, от, да, травень, що я можу констатувати, що ми зібрали там більше 2,5 навіть, мільйонів гривень. І оце другий місяць у нас, що у нас є, ну, є так само буде як мінімум 2,5 мільйона гривень. А до цього у нас таких не було. Самі кращі в тому році місяці це було 1 250 000. Витрачають зароблене економно, податків не платять, проте частина заробленого йде на допомогу бійцям АТО. Основні статті розходу. 650-700 тисяч гривень зарплати вже, навіть може вже і більше, бо ми людей добрали, у нас 200 працівників. 150 тисяч гривень бензин і ще десь приблизно 120 тисяч гривень на харчування людей. Нові мешканці Межигір'я будують туалети для туристів і щодня чекають на чиновників із фонду держмайна. Сподіваються, що після націоналізації тут буде парк відпочинку, як в Умані чи Хотянівці. Дмитро Святненко, Юрій Розумнюк, Спецкор 2+2. На тім нині ставимо крапку. Спецкор традиційно в ефірі стане надвечір у вівторок о 18:30. Дякую, що довіряєте, і до зустрічі.